13 місяців кривава війна, розв'язана Росією, руйнує нашу країну. Забирає життя і розриває родини. Когось розлучила евакуація, когось мобілізація. І більшість з тих, хто їхав з рідних домівок рік тому, думав, що то на місяць, два, три максимум, а розлука все триває і триває. І стосунки в таких умовах зберігати дедалі складніше. На допомогу приходять фахівці. Волонтерський проєкт «Як ти, брати» видав посібник під назвою «Як ти, кохана, коханий». І в нас в гостях сьогодні засновник проєкту і автор посібника, психотерапевт Антон Семенов. Я зустріну гостя. Доброго ранку. Доброго. Раді вас бачити. Ласкаво, дякую. Просимо. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, дякую. Ви до нас не з пустими руками. Це дуже надихає. Дуже-дуже дякую. Супер, дякуємо. Дякую. І одразу питання, як ви? Це добре, дякую. Він це же... дійсно зараз таке питання, яке набуло максимального ступеню турботи взагалі про людей. Воно інше зараз, не таке, яким було до початку повномасштабної війни. Взагалі, от скажіть, будь ласка, чи існує дійсно ось ця така проблема розуміння та вміння розмовляти між людьми, яких розлучила ця клята війна? Ну, взагалі, стосунки на відстані – це завжди виклик. Ну, це було і до війни, але ця тема добре досліджена у психології. Головні проблеми – це інформація і спільні справи. Тобто, якщо люди не додають навмисних зусиль, то прірва між ними потрохи збільшується. І потрібно докладати зусиль, щоб підтримувати стосунки. Важливо розуміти, наприклад, що коли ви поруч, ви отримуєте багато інформації від партнера ненавмисно. Ви бачите, що з ним відбувається, ви чуєте. І це допомагає вам розуміти його стан, його обставини, завдання, які стоять перед ним, тобто його мотиви. Угу. А якщо ви на відстані, цього нема. На відстані складно мати спільні справи. Ви нічого не робите так разом. Ось. І через війну, окрім того, що всі ці фактори, вони і так існують, ми ще маємо додаткові проблеми. Те, що це сталося незаплановано. Тобто, звичайно ж, люди планують розлуку, там, якщо це відрядження якесь, вони готуються, а тут ніхто не був готовий. А потім зруйновані кола спілкування у багатьох. Тобто нема можливості отримати підтримку через спільні якісь там знайомі зв'язки, тобто щоб отримати просто допомогу. І головний фактор, що підтримання стосунків на відстані насправді вимагає зусиль. Навмисних, так, усвідомлених зусиль. А люди через війну виснажені, втомлені, і у них небагато ресурсу. І саме через це ми вирішили, що дуже-дуже потрібно допомогти людям підтримувати ці стосунки, щоб вони знали, як це зробити, коли навіть свій мозок вже не працює. Просто щоб що казати, що таке просте сказати, щоб допомогло, щоб пішло спілкування. Ви знаєте, я дозволю собі таку трошечки внести ясність в плані, я чула від військових, які повертаються на реабілітацію сюди чи на ротацію, і вони якийсь час тут, вони просять своїх коханих говорити з ними про побутові звичайні речі. Вони просять, так, не запитувати, як справи там, а просять розповісти, як ти там пересолила борщ, які штани ти купила там синові чи доньці, яку ти собі зачіску зробила, хоча щось нам побутово. Тут в тилу здається, що це, ну як, я зі своїм кремом, який дозволила собі купити, буду ділитися з чоловіком, який зараз захищає. А виявляється, ось саме це потребують наші військові, і вони відкрито про це говорять. Мене це просто дуже вразило. У них там багато чого про смерть. І вони дуже потребують, і між собою теж, говорити про життя. Так. Наприклад, мене постійно питають, про що з ними говорити. Я говорю, завжди 100% тема – це їжа. Про їжу можна говорити завжди. Це життя. До речі, я зі своїм другом, котрий зараз напередку, ми про їжу говоримо. Так. Він мені надсилає там сніданки, які вони готують, я свої надсилаю. У мене таке запитання, воно десь логічне, але все ж таки. На кого орієнтований цей посібник? Як ти коханий, кохана? Це головне питання, тому що насправді все, що ми робимо, це для всіх.
Угу. Ну, і мені як психологу дуже складно насправді було починати цю роботу, тому що, ну, ми все ж звичні спілкуватися з людьми, які досвідчені, які знають про психологію трохи. Mm-hmm. Ну, тобто, якщо клієнт звертається за психотерапією, у нього є якесь розуміння. Mm-hmm. А потрібно було зробити такі інструменти, якими можуть користуватися всі. Тому що ті проблеми в спілкуванні, для яких ми робимо посібники, вони є у кожного українця зараз. Буквально у кожного. Проблеми в спілкуванні на відстані у всіх є. Близькі, друзі, які на відстані, потрібно підтримувати стосунки. Люди, які зазнали якогось травматичного досвіду, як з ними поводитися. Це проблема для кожного українця. І так всі наші посібники. Тобто це головне наш виклик – зробити такі пособія, щоб люди розуміли, будь-хто змог зрозуміти і використати навіть відразу, угу. Без додаткових зусиль. Їм і так важко. Тоді ще одне питання. Де можна їх отримати? Як їх можна отримати? І це от в паперовому вигляді, чи є електронний формат? Оце, вони такий вигляд і мають, так? Ось такі невеличкі, як пам'ятки, книжечки, чи є якісь великі там? Це вони там... і є. Mm-hmm. Це вони і є. У них є електронний варіант в PDF. Mm-hmm. Він на нашому сайті. Як сайт називається? Сайт yakty.com.ua. Його можна знайти просто погуглив назву проєкту «Як ти брати». Вони добре зараз шукаються. Вони безкоштовні, угу. Їх можна завантажити в будь-який момент, прямо з сайту, в PDF-форматі. І ми виявили, що для багатьох людей, особливо для військових, звісно, дуже важливо мати друкований варіант, щоб можна було із кишені достати, коли потрібно, і відразу подивитися. Ось тому ми обов'язково робимо друковані варіанти. Наш проєкт повністю волонтерський, тому ми збираємо гроші тільки на друк посібників. Угу. І на сайті будь-хто може їх замовити, ми їх висилаємо і психологам висилаємо, і окремим людям. Це безкоштовно, люди сплачують тільки пересилку новою поштою. Угу. Отже, які саме посібники входять до проєкту? Всього у нас заплановано 6 посібників, так. Ви зараз тримаєте вже 4. От, до речі, як ти, сонечка? Це один із них я хотіла сказати про те, як розмовляти з дітками так, під час от війни або про війну. Так, і це минулого тижня був тільки надрукований. Це так. Свіжий такий, да, та, да, він ще да. Гарячий. Але 1000 посібників вже знайшла своїх користувачів, тобто були передзамовлення і відразу ми їх розсилали. Ось. Тобто у нас посібник перший, це був такий запит конкретно від військових, як почати розмову з людиною, яка поруч і яка отримала травматичний досвід. Як ти брати? Як ти брати, як ти сестру, так. Угу. І виявилося, що він дуже корисний всім, з спілкування з всіма, з переселенцями, з тими, хто втратив домівки, люди, які на деокупованих територіях опинилися. Тобто для волонтерів дуже це допомагає, як спілкуватися з людьми, коли вони допомагають людям, які отримали травматичний досвід. Другий посібник про те, як розмовляти на відстані, як ти кохана, як ти коханий. Третій наш посібник «Як ти?» і три крапки – це посібник про те, як розмовляти з тими, хто втратив близьких людей. Це дуже важка тема, і от, наприклад, мені, я не знаю, якими словами можна підтримати людину, і дійсно якихось таких корисних порад, як, навчитися жити з цим, як? І саме для того, щоб подолати оцей лід відчуження, який виникає через втрату, ми написали цей посібник, щоб люди знали, як почати, що можна казати прості слова, що це доречно, що це не образливо, що це добре. Перший крок, другий крок, третій крок. Угу. Тобто спочатку потрібно просто висловити слова співчуття. Ось прям такі слова. От так можна говорити. Тому що всі відчувають скутість і незручність. І ті, хто втратили, насправді, вони бояться, що вони можуть зірватися, що вони можуть повістися якимось таким чином, що це нашкодить їх стосункам. Ось, і через це не спілкуються. Угу. І люди відчувають незручність, які поруч, вони не знають, як сказати. А ми радимо просто висловити слова співчуття, показати, що ви готові допомагати у будь-який момент. І це як пароль, що ви свої. Тобто для людей, які втратили близьких, вам дуже важливо знову опинитися серед своїх психологічно.
І для цього ось ми прості алгоритми в кожному посібнику пропонуємо. І я так розумію, що над проектом працюють кваліфіковані фахівці, так? Якщо можете, розкажіть трішки, хто це? Тут хитріше трохи, насправді, тому що багато моїх колег з цією темою працюють, але більше люди, звичайно ж, на лікуванні фокусуються. А для профілактики виявилося, що насправді важливо не стільки сказати правильні речі, написати правильні речі. Це без проблем у психологів. От. І перший посібник, який я написав, він був в 4 рази більший. Угу. Але важливо, щоб він був коротенький, зрозумілий і дуже-дуже практичний. І для цього ми робимо іншим чином. Тобто спочатку я роблю багато інтерв'ю з людьми з цільових аудиторій і просто питаю про сучасний досвід. Прямо зараз, які відбуваються, які складності, як вони справляються або не справляються. І от узагальнюю той досвід, який є. Тобто в цих посібниках немає ніяких відкриттів, винахідів. Це просто те, що працює прямо зараз. Угу. І іноді, ну, я багато років займаюся психологією, а деякі речі просто настільки банальні, прості, працюючі, що це просто здивовує. І ось таким чином ми робимо першу версію, а потім вже ми з командою обговорюємо, як це працює. Наприклад, Іван Симоновський, наш волонтер-військовий, він відповідає, щоб це було зрозуміло для військових. Угу. І ось, коли він побачив першу версію посібника, він просто сказав, це ніхто не буде читати. Це забагато, просто. Ось. І потім ми там 3 місяці з ним доводили текст до того, щоб він був дуже коротенький, дуже зрозумілий. Скажіть, будь ласка, чи можна, ну, якщо хтось з глядачів захоче долучитися до вашого проєкту, там, фінансово підтримати, як це зробити? Теж на сайті є можливість задонатити нам на банку. Ми постійно збираємо на друк посібників, тобто постійно є запит, постійно є, працює друкарня, тобто ми постійно замовляємо і розсилаємо. Тобто можна і замовити, і підтримати, все це на сайті можна зробити. Дякуємо за те, що робите. Ми дякуємо вам. Це дуже потужний проєкт, дуже важливий, дуже корисний. Дай Боже, щоб всі ми впоралися і психологічно, і морально з усіми випробуваннями і несправедливістю, яка зараз випала на нашу долю. Але ми сильні, ми українці, і ми оптимісти. Дякуємо вам. Ранок вдома триває. Попереду багато цікавого, а просто зараз музична пауза.